буквально за 2 місяці до початку повномасштабного вторгнення ми завезли повністю нове обладнання. Там комп'ютерна система, нажимаєш на кнопочки, хліб заїхав, виїхав. Відкрили там, ми знайшли, тут, звісно, вже був бардак, ми зібрали всі, які бумажки там, ящики, вони нічого не сказали. А що вивезли? Ну, все. Все, що можливо. Обладнання. Вся техніка, вся оргтехніка, навіть спецодяг. Благодійні організації, благодійний фонд, які працюють разом з нами і допомагають. Благодійний фонд ССС взяв там 150 квартир, домів, будинків. Вони застеклили вікна, двері. У нас постраждало в цілому 375 будинків, більше 400 городів. Але під час такої масштабної повені в цілому більше 6 метрів піднявся рівень води. По руслу річки Інгулець. Змило у нас 2 мости. Один був майже відновлений, і його він постраждав. Якщо ця громада працює, якщо надає списки, якщо працює швидко, в тому темпі, який треба благодійній організації, вони приїздять ще.